Вперше в Україні реанімація новонароджених, обладнання, аналогів якого немає в Європі. І більш ніж 50 тисяч вилікуваних дітей щороку. Центр матері та дитини імені Руднєва за рішенням комісії Дніпропетровської облради з питань охорони здоров'я передали у підпорядкування міста. Керівництво закладу сподівається, ці зміни на краще, як для медиків, так і для пацієнтів. Докладніше в наступному сюжеті. Центр матері та дитини імені Руднєва збудували ще у 1913 році коштом одного з найвпливовіших дніпровських купців. Уже в ті часи заклад очолював рейтинг кращих в Україні. Протягом останніх років заклад підпорядкувався облраді. Наразі лікарню передали під протекцію міста. В області є дитяча лікарня, яка і є пренатальний центр, які повністю відповідають всім вимогам, тобто вони можуть надавати послуги і... Лікарня імені Руднєва, центр матері та дитини, я вважаю, що має право бути у Дніпрі, для того, щоб реально, саме місто Дніпро мало таку дитячу базу. Головна причина передачі центру на баланс міста, кажуть в облраді, бажання створити у Дніпрі потужну дитячу базу медзакладів. Генеральний директор лікарні Ігор Македонський, як член обласної комісії, теж підтримав ініціативу. За його словами, зміна форми власності покращить співпрацю з дитячими лікарнями Дніпра та дасть можливість отримувати більше фінансування завдяки муніципальним програмам. В цих умовах є дуже доцільним поєднання зусиль лікарень різного рівня для надання своєчасної якісної медичної допомоги. Це нам дасть можливість створити планову лікарню, невідкладну лікарню, лікарню з більш хірургічним напрямком. Це дійсно можливість стояти на трьох ногах, не на одній. У лікарні 15 відділень. У них надають хірургічну, ортопедичну, травматологічну та нейрохірургічну допомогу. Більшість лікарів пройшла навчання за кордоном. Досвід дніпровських медиків переймають інші регіони. Ця клініка є в нашій галузі, в галузі ортопедії і травматології, одної з провідних в Україні. Нам дуже цікаво, нам є чому повчитися, є чого побачити, є можливість привести досвід і до нашої лікарні. Гордість лікарні – нові хірургічний та педіатричний корпуси. Їх звели 2 роки тому коштом обласного бюджету. На 6-му поверсі хірургічного корпусу – оперблок. Кожна із 7 операційних має унікальну систему вентиляції та фільтрації повітря. Зручності і для маломобільних пацієнтів. Є в закладі й кабінет нейрофункційних досліджень та телемедицини. Таке обладнання, кажуть спеціалісти, є тільки в американському Бостоні. Це обладнання для кардіології, кардіохірургії. Це італійський комплекс. У центрі Руднєва надають допомогу дітям з перших секунд життя і до 18 років. Зараз на лікуванні понад півсотні малюків до 3 місяців. За словами лікарів, саме за перші 3 місяці життя можна відновити пошкоджені функції організму. В місті сформований єдиний медичний простір для надання допомоги дітям міста. Тобто дітям з періоду новонародженості, дітям, які народились в критичних станах та потребують надання невідкладної допомоги реанімаційних заходів, дітям, які народились передчасно, дітям з вродженими вадами розвитку, в тому числі з вродженими вадами серця, які потребують оперативного втручання. У планах – реконструкція пологового будинку та неонатального відділення центру. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».